Військовим з 14-ї бригади вручили високі нагороди за подвиг на Київщині. Пожежу гасили понад 30 вогнеборців, прибули із Рівненщини. Кіно у Луцьку. Діти перевтілилися у князів, принцес та монахів. Вітаю, в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з криміналу. Зґвалтував 4-річну дитину. Попаде за грати 20-річний юнак, який зґвалтував дівчинку. Він – житель одного із сіл Луцького району. Здійснив злочин у травні 22-го. Тоді хлопець зґвалтував дитину вдень просто на шкільному подвір'ї. За це його засудили на 13 років. Військовим з 14-ї бригади глава держави вручив ордени. Як інформує видання «Бух», зокрема, нагороду за звільнення Київщини від окупантів з нагоди другої річниці отримали уроджений Червонограда підполковник Андрій Колодяжний та мешканець Нововолинська сержант Мирон Химиця. Військові брали участь у знищенні ворожих колон на Київщині, зокрема, під командуванням на той час старшого лейтенанта Ігоря Скучинського знищували російські колони техніки в Макарівському районі. Андрій Колодяжний нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, сержант Мирон Химиця орденом за мужність 3-го ступеня. Сьогодні у селі Новосілки прощаються із загиблим у бою Віталієм Лук'яновим. Захиснику було 42 роки, повідомили у Горохівській міській раді. Він служив у війську з лютого минулого року. 22 січня 2024-го загинув під час виконання бойового завдання біля Новодарівки у Запорізькій області. Через постійні обстріли забрати тіло військового змогли лише зараз. Щиро співчуваємо рідним. Вічна пам'ять герою. Жалоба у ще одній громаді. 31 березня під час бойового завдання на Запоріжжі загинув Віктор Кутік. Старшому солдату навіки 41 рік. Чоловік мешкав у селі Залазя Любешівської громади. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. 100 мільйонів на ЗСУ. У Боратинській сільській раді удвічі посилили допомогу для армії. Згідно зі змінами, які внесли на сесію у бюджет 2024, обсяг грошей на потреби військових збільшили з 50 до 100 мільйонів гривень. Крім того, нещодавно Боратинська громада придбала для потреб ЗСУ техніку на понад 2 мільйони гривень. Підпільний амфетамін на мільйон доларів. Трьох волинян судять за незаконне виготовлення психотропів. Чоловіки з Луцьком віком 38 та 21 рік разом із 41-річним жителем Луцького району близько року підпільно робили амфетамін та його продавали. Вартість психотропів, які готували на Волині, близько мільйона доларів. Правоохоронці вилучили з приміщення хімічні речовини, лабораторне обладнання, гроші, мобільні телефони та банківські картки. На майно злочинців наклали арешт, чоловіки під вартою. Пожежа у меблевому цеху. Лихо сталося у Берестяному Луцького району. За півгодини до опівночі несподівано зайнялося виробниче приміщення. На місце прибули вогнеборці Ківерець, Луцька, села Липне та рятувального поста найближчого села Рівненщини. Пожежу покурювали понад 30 вогнеборців. Задіяли 9 одиниць техніки. Для захисту водою мусили поливати і сусідні споруди. Ліквідували вогонь близько першої ночі. Звідки він взявся, з'ясовують. Просторі палати, дорогі тренажери і особливі душові. У Луцькій лікарні відкрили відділення реабілітації. Лікуватимуть після інсульту та важких травм. У відділення медоб'єднання Луцької громади інвестувало 15 мільйонів гривень. Як та хто буде лікувати у новому центрі – далі у сюжеті. І помаленьку ми його потрошки починаємо ставити на ноги. Так, щоб коліна могли впертися. Це тренажер для реабілітації «Вертикалізатор». Він стоїть у залі кінезотерапії відділення реабілітації, яке презентували у місцевій лікарні. Тренажер дає змогу пацієнтам після травми чи хвороби приймати вертикальне положення на короткий час.
Дуже важливо психологічно показати пацієнту, що він може піднятися. Тобто ми пацієнта вертикалізували, він знаходиться для початкового 10-15 хвилин. Ми спостерігаємо над його ортостатикою, чи йому тиск не піднімається і так далі. І вже відносно тут ми можемо займатися якимись ерготерапевтичними заняттями, тобто якісь дрібну моторику, на верхній пояс робимо вправи. Відділення реабілітації відкрили у медоб'єднанні Луцької громади на вулиці Гулака Артемовського. Лікувати тут будуть після інсультів та важких травм, зокрема і після ДТП. Це реабілітація в тому, щоб мозок навчити знову рухати ногами, мозок навчити робити ті дії, які здоровий пацієнт навіть не помічає, які просто знівельовані хворобою. Донедавна цим займалися фахівці відділення реабілітації медичного об'єднання, яке було створене у 2005 році у складі Волинського обласного центру кардіоваскулярної патології. Нове ж відділення, по суті, створене для цього ж, але у більших масштабах та значно кращих умовах. Вибираємо тут режим, там 10 хвилин з одною швидкістю крутить, потім інше. Це апарат сам йому сам обертає ноги, це для ніг. Можна і руки, якщо змінити ці накладки. І це пацієнту дуже допомагає в відновленні. Бачите, вони всі на колесах, що дуже зручно. Ми перевезли, поставили, пацієнт займається, бо саме транспортування його навіть в межах відділення велике, воно так трішки. Ну, зрозуміло, що пацієнт простіше перевезти. Так. З пацієнтами працюватимуть логопед, психолог, фізичні терапевти та ерготерапевти. Надзвичайно багато фахівців. Це на 31 пацієнт, 32 на місяць треба, щоб було 31 фахівець. З них 10 лікарів з вищою освітою. Це добре для пацієнта, тому що пацієнт починає лікуватися мультидисциплінарною бригадою. Тобто всі разом сідають, розробляють курс реабілітації і все. Подбали і про безпеку. На апаратах є спеціальні тривожні кнопки, на деяких навіть по кілька штук. Це він підв'язується пояс. Він тільки він опускається, наприклад, щось недобре, пацієнт сигналізація, апарат виключається. Тривожна кнопка одна, тривожна кнопка друга. Тобто і саме головне, що він теж дуже широкий і дозволяє дуже плавно регулювати навантаження. Директорка медичного об'єднання каже, що на Волині таке відділення – це перша масштабна реабілітація в стаціонарі. На сьогоднішній день ми робимо на 40 ліжок. Чому? Але площі дозволяють дати 80, і 120 ліжок, якщо б була така потреба. У відділенні все працює за стандартами інклюзивності. Просторі коридори, широкі палати, душові та туалети з поручнями, санітарні кімнати, де можна відновлювати навички користування душем та ванною. Дуже важливо, щоб люди мали можливість після цієї хвороби, після цієї травми потихеньку відновлюватися. Тому і цивільні пацієнти сюди перейдуть, і ми збільшимо можливості для реабілітації наших військових. І, звичайно, що якщо будуть військові реабілітуватися, теж вони можуть тут реабілітуватися. На реабілітаційне відділення медоб'єднання використало 15 мільйонів власних коштів. Облаштовували його близько 8 місяців. У планах поділилась Лариса Духневич – відкриття у цьому ж корпусі і паліативного відділення. Анна Кравчук, Василь Мирощук, 12-й канал. Третій день поспіль погода у Луцьку б'є температурні рекорди. Після рекордно теплих останніх березневих днів 1 квітня на місцевій метеостанції зафіксували майже 26,5 градусів. Останнє рекордне значення волинські синоптики фіксували не так давно, у 2017-му. Правда, тоді стовпчики термометра сягнули трохи вище 21 градуса. Сьогодні ж після обіду синоптики прогнозують проходження холодного фронту. Через це пройдуть грозові дощі, очікуються шквали вітру 17-22 метри за секунду. Надалі стане прохолодніше, в день буде 10-15 градусів тепла. Ювілейний 10-й показ міжнародного кіножурналу «Байки». Цього разу актори розповідали історії, які відбулися в окольному замку Луцька. Участь у цьому сезоні взяли 44 дитини. Що кажуть про особливий досвід у нашому сюжеті? Особисто я б викликала пожежників, але настоятелька не пустить їх у монастир. Бо згідно нашого статуту… Та щоб він згорів, той статут! Особисто я у цій ситуації бачу лише один вихід. Допоможіть! Рятуйте! Цей
епізод «Бригітки» із короткометражного фільму про древній Лучеськ, якому акторами були діти. Христина і Дарина грали монахинь. Розповідають, що запам'яталося найбільше. Дуже прикольно було, коли була пожежа. Був дим дуже реалістичний. Розповідають дівчата й про чернечу одежу. Було незвично, але все одно прикольно. Мені сподобалось заручно, але важко вдівати. У музеї сучасного українського мистецтва Курсиків зібралися десятки юних акторів, їхні батьки та наставники. Перед тим у кінозалі був 10-й прем'єрний показ кіножурналу «Байки», який об'єднує фільми різних жанрів і діє в різних українських містах. У Луцьку ідею реалізують уже 2 роки. Засновниця дитячого центру та театральної студії «Нью-Джи» Людмила Рабочауска скаже, що ця робота – новий рівень і для акторів, і для проєкту. Ми простенькі фільми вже знімали, а тепер ми хочемо дітям доносити на мові дитини про історію нашого міста. Тож цього сезону презентують фільм про історії окольного замку. Тематика історична, але з комедійними та повчальними нотками. За сценарії відповідав Володимир Радько. Кожен хлопець хотів би стати лицарем, і тому навіть автор, який щось пише, він теж уявляє себе малою дитиною, яка мріє з мечем бігати і всіх драконів перемогти. «Байки», каже Людмила Рабочауска, об'єднали навколо себе чимало юних талантів. Діти, коли вони переодягалися в персонажів того часу, вони уявляли, що вони там живуть, а потім раз і вони ставали справжніми нашими сучасними дітьми. Усього зняли 10 короткометражних фільмів про події, які відбувалися в окольному замку Луцька. У кожному епізоді 6-7 персонажів. Участь у зйомках взяли 44 дитини. Хлопці виконували ролі князів, лицарів та шляхетних панів. Для мене це був дуже великий досвід перенести всі часи. Подивитися, як я виглядав в тих часах, це дуже цікаво. Князем, коли я був, то костюм був гарний і прислуга, як всі раніше слухали. Було це дуже сильно цікаво. До дитячих ролей ставилися відповідально, підбирали до характеру. Не кожен може засміятися і не кожен може заплакати. Дівчата перевтілювалися у принцес та княгинь. Ярослава каже, що грати княжну їй сподобалось. Я завжди себе почуваю як княгиня, але це тільки я сама собі. Незвично було грати, але прикольно. Мені дуже подобається, я набираюся багато енергії, це багато щирих емоцій. Це круто. Підтримує прагнення дочки мама. Ми, батьки, робимо дуже цінний вклад в розвиток наших діток. Ми дуже раді, що в Луцьку проводяться зйомки «Байок». Юні актори кажуть, що тут за покликом серця, а не нагородами. Хоча кожний отримав заслужену статуетку. Якщо людина хоче зніматись, то і вона хоче стати актором, то в неї обов'язково вийде. А хто просто позніматись, щоб потім отримати Оскар, то в нього, думаю, не вийде. До слова, Оскар – добра традиція «Байок». Номінації 2 – найкраща жіноча й чоловіча ролі. Цього разу їх отримали Іванна й Гліб. Зізнаються, не сподівалися на відзнаку. Ролі їм прийшлися до душі. Були такі елегантні. Я був рицарем, бився, захищався. Пишне вбрання й амуніцію тих часів подобали не одразу. Все-таки старовина, я звикла ходити в нормальному одягі. Я ще коли надів той шлем, він такий ржавий, потім знімаю, я весь в ржавщині. Але так прикольно. Приміряла стародавнє вбрання й найменша акторка цього сезону – 6-річна Соломія. Та крім статуетки із зображенням Луцького замку, дівчинку чекав ще один подарунок. Цей сюрприз найкращий у світі, бо це був мій рідний тато. А звідки твій тато приїхав? З війни. Тато приїхав підтримати доньку у її перших акторських кроках. Та від щастя і вірша, якого декламувала донька, військовому забракло слів. Я так прошу Ісуса Бога, щоб повернути додому, щоб настала перемога та закінчилась біль та втома. Я попіклуюся про тебе, зроблю канапку, чай смачненький. Ти пригорнеш мене до себе. Ми разом, я, татусь і ненька. Мистецьке дійство завершили нагородженням і спільним фотографуванням на добру згадку. Марія Вавриньок, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Пока.
поки все. Ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!